Питання насправді достатньо цікаве. Ми ще продовжимо його у нашій програмі. Просто у нас зараз форс-мажори, і це пов'язано якраз з ситуацією, яка склалася навколо Олега Гусєва. У нас зараз на прямому зв'язку головний лікар тої клініки, де зараз перебуває Олег Гусєв, на телефонному зв'язку. Це Михайло Борисович Радуцький. І він зараз нам дасть відповідь на питання, в якому стані зараз перебуває якраз Олег. Отже, Михайло Борисовичу, доброго вечора. В якому стані зараз перебуває футболіст київського «Динамо» Олег Гусєв? Доброго вечора. На даний час стан Олега задовільний. Ще проходять обстеження, але там основні проблеми ми вже бачимо. Президент медичної клініки Михайло Радуцький, Михайло Борисович Радуцький. Пане Михайло, а наскільки довго триватиме реабілітація Олега? Ну, знаючи Олега, ми його знаємо вже навпаки. Це дуже сильно вольова людина. Я думаю, що реабілітація буде фізично не дуже довга, а фізично це вже запитання до лікарів «Динамо». Це вже на нашій є компетентності. Скажіть, будь ласка, та ситуація, яка склалася на футбольному полі, коли футболіст іншої команди просто встиг встромити руку, Олег Гусєв ледь не відкусив йому палець. Наскільки вчасно була ця допомога і наскільки героїчний цей випадок взагалі? Тобто, що могло статися, якби цього не відбулося? Михайло Борисович. Алло, чуєте мене? Так. А, так. Ну, можу сказати тільки одне, що футболіст Дніпра врятував життя Олегу, бо якби це відбувалось набагато пізніше, то я не знаю, які були наслідки. Це як професійний працівник швидкої допомоги. Можу так, тільки все, що зробив гравець Дніпра, він зробив це як дуже кваліфікований лікар швидкої допомоги. Дякую вам дуже, Михайло Борисович. Будемо сподіватися, що Олег в вашій клініці пройде достатньо хорошу реабілітацію, на якомога швидше повернеться на футбольне поле. Бачите, ну, все-таки позитивні прогнози. Дякую вам ще раз за те, що вмикнулися в нашу програму. Прошу, дай Боже. Дякую. Ну, а щодо жаби Канкави, хочеться сказати, бачите, ну, все-таки має вже другу професію. Канкава в будь-якій ситуації рятувати людей і, в принципі, знаєте, якби, ну, може святкувати Гусів це як другий день народження своє, сьогоднішній день. Дай Бог, щоб все було насправді так, як воно йде зараз. Ми дуже переживаємо за Олега Гусєва, тому що на даному етапі це не просто футболіст київського «Динамо», це надбання країни.